У Луцьку правоохоронці не один день ламали голову, хто ж він серійний крадій та грабіжник, хто з вітрини магазину так просто виносить шостий айфон, хто вправно з припаркованого автомобіля хапає гаманець з грошима, хто ж додумався вкрасти коштовні пляшки віскі та врешті-решт, хто пограбував підприємство. Деякий час тривали пошуки зловмисника, і от вже зараз його затримують. У власній квартирі на підозрюваного одягають кайданки. Кажуть, це 34-річний місцевий житель Луцька. На його рахунку близько 10 крадіжок та грабежів у місті. Обличчя зловмисника регулярно потрапляло в об'єктив камер відеоспостереження. На одному з записів видно, як лучанин спокійно собі підходить до автомобіля, забирає чужу сумку та йде, ніби так і треба. А одного разу з приміщення підприємства він вкрав 50 тисяч гривень. Слідчі на даний час оголосили йому підозру у вчиненні грабежу та трьох крадіжок. Нині у поліції перевіряють причетність зловмисника до щонайменше ще 8 крадіжок.